Доброго ранку, в ефірі новини. Акція «Кропивницький проти хутра» напередодні відбулася в центрі міста. Її учасники виступають проти купівлі виробів із хутра, розповіла Суспільному організаторка акції Надія Паливода. На акцію прийшли 9 людей, в руках тримали плакати з написами «Твоя шуба кричала перед смертю, а ти одягла б на себе свого кота, якщо можна не вбивати, не вбивай». Учасники акції роздавали кропивничанам інформаційні брошури. Під час акції переходили до хутряних магазинів в центральній частині міста. За порядком спостерігали поліцейські. Світовий банк відносить виробництво натурального хутра до 5 найнебезпечніших, так мовити, підприємницьких видів діяльності. Тому що це величезна кількість хімікатів використовується для обробки цього хутра, для утилізації самих трупів тварин, скажімо так, теж іде дуже багато хімії. Крім того, самі тварини, вони ж це ж тисячі тварин, там на кожній з ферм там може утримуватися 200-300 тисяч цих тварин. Свиня вирощується не заради шкіри, а заради м'яса, тому шкіра – це вторинний продукт і вона, це зовсім інша проблематика, скажімо так. А хутрова тварина – норка, лисиця, там песець, я не знаю, що в нас ще, єноти – вони вирощуються саме заради хутра, вони утримуються в жахливих умовах. Ми ж не вбиваємо, ми ж не йдемо на полювання, що вбивати тварин. Європа сама продає, їй, мабуть, нудно вдома сидіти. Вони самі ходять в шкіряному взутті, в шкіряному одязі. Я питаю, чому ж ви тоді вдягаєте хутро? Вони кажуть, давайте не обговорювати наші шкіряні речі. Свиню забивають там на м'ясо, а шкура – це тваринний продукт. З неї можна робити різні там ізделі. Ще можна, а вона, наприклад, якусь лисицю чи якусь там норку, що то там жалко, то це там в прямому смислі вона бувається для того, щоб тоді люди заробили на цьому гроші. Закриття велосезону відбулося в Кропивницькому. Його влаштувала громадська організація «Ліга Кропивницького». Напередодні велосипедисти проїхали вулицями міста 15 кілометрів. За підрахунками члена «Ліги Кропивницького» Євгена Савранського та речниці обласного управління Національної поліції Віталіни Бевзенко, учасниками велопробігу стали 500 кропивничан. О 10-й ранку велосипедисти зібралися на фортечних валах. Через півгодини у супроводі 2 патрульних автівок вирушили у велопробіг. Велосипедисти проїхали вулицями Яновського, Героїв України, космонавта Попова, Євгена Тельнова і зробили зупинку на площі Богдана Хмельницького. Далі велоколона проїхала у парк Перемоги, де для учасників велопробігу влаштували змагання та естафети. Цей велопробіг нам дуже сподобався, ми їхали дуже великою толпою, було весело, одного навіть було легко, ми побачили багатьох людей, які теж люблять велосипеди. По-перше, давайте один одному поаплодуємо, ми дісталися. У нас запланована насичена програма, аматорські змагання з велокросу, з велотріалу, а також для дітей будуть змагання ровірок, які традиційно завжди проходять влітку і восени. Крім того, окремо будуть спортивні локації, де не будуть конкретних змагань, але люди, дітки, всі бажаючі зможуть взяти участь у спортивних розвагах. Це дарт, це влучання кільцем на влучність і кидання м'ячиками теж на певні зони. Тому ми хочемо, щоб всі, хто взяв участь в закритті велосезону, отримали гарні емоції і з дуже скоростю провели сьогоднішній день. Громадську організацію «Ліга Кропивницького» створили цьогоріч. Вона влаштовує соціальні, спортивні та мистецькі проекти у Кропивницькому. Більше дивіться у денному випуску новин. Команда зі Світловодська стала переможцем турніру з волейболу пам'яті викладача кафедри фізичного виховання педуніверситету Ольги Янчук. Він напередодні завершився в Кропивницькому. Ольга Янчук працювала тренером і викладачем 25 років. Померла у 2008 році. У турнірі взяли участь 11 жіночих команд, розповів Суспільному президент обласної федерації волейболу Дмитро Янчук. Далі продовжить Олександр Сметанко. Турнір відбувся в 11-те, каже президент обласної федерації волейболу. В цьому році дійсно рекордна кількість учасників – 11. Символічно, що 11-й турнір і 11 учасників з області приїхало. Дві команди привезла Світловодськ, дві команди привезла Онуфріївка, Долинська та Олександрія. Це дитячі команди з дитячої юнацької спортивних шкіл і 5 місцевих команд.
Це тренер кропивницького клубу «Фенікс» Сергій Лавров. Розповідає, яким тренером і викладачем була Ольга Янчук. Відданою до спорту, до впровадження серед молоді здорового способу життя, дійсно фахівець своєї справи. У цьому поєдинку зустрілися «Фенікс» та дівчата зі спортшколи Світловодська. У нас зборна дівчат міста, всі небайдужі до цього виду спорту, які збираються у нас в 6-й школі. Займаємося, тренуємося, виступаємо на турнірах міського рівня. Це спілкування, покращення своїх якихось фізичних якостей. На цій неділі ми тренувалися 7 разів на тиждень. Складно, але ми успішно граємо завдяки команді. Команда із Світловодська стала переможцем турніру. «Фенікс» посів друге місце. На третьому місці команда Долинської спортшколи. Це в першу чергу досвід. Досвід особливо для дитячих команд. Скажу, що команди теж трохи досвідчені. Світловодська команда, Онуфріївська команда участвують в чемпіонаті України по дитячій лізі. По своїм рокам, по своєму віку. Тобто в них є деякий досвід, але цей турнір способствує для подальшої популяризації даного виду спорту. Жіночий турнір з волейболу тривав у спортивному залі педуніверситету 8 годин. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Ви дивилися «Денні новини». Обідній випуск очікуйте о 13:30. І не пропустіть, аби знати найважливіше. Вдалого усім дня!